Понад 300 каратистів з різних куточків України зібралися минулими вихідними в Мелітополі. Спортсмени з Києва, Дніпра, Запоріжжя, Енергодару приїхали, щоб взяти участь у відкритому учбово-методичному семінарі з Кіокушин Кайкан карате. Участь у заході взяли як новачки, так і досвідчені спортсмени. Перед початком семінару присутніх привітали організатори та почесні гості. Першим з напутнім словом до юних каратистів звернувся суддя міжнародної категорії «Бранчіф України» Іван Звездун. Це ваше начало вашого пути, відьканку, яке в нас зображено в виді рук і круга на фоні сонця, означає начало, безкінечність, сила і мужество. Тому я всіх вас поздравляю, желаю вам крепкого здоров'я, набратися терпіння і пройти цей тест. Керівник Запорізького обласного відділення Кіокушин Кайкан карате, президент Мелітопольської федерації цього виду спорту Андрій Жорняк зазначив, що з кожним роком захід стає масштабнішим та наголосив, що цього вдалося досягти завдяки спільним зусиллям. Я хочу сказати вам і звернути увагу на те, що зробила команда, і у нас все вийшло. І кожен із вас, кожен дитина, кожен батько є членом цієї команди, є учасником того, що сьогодні відбувається. Огромне дякую тим, хто допомагав нам, і тим, хто підтримує нас і наших дітей. Нових перемог на татамі спортсменам побажав директор комунального закладу «Мелітопольський районний центр «Спорт для всіх» Володимир Білокопитов. Хочется пожелать вам пройти очень успешно эти все преграды, пожелать вам успехов, родителям то же самое, пожелать здоровья, чтобы они за вами, как говорится, следили, направляли вас на путь истины, и чтобы вы достойно стали гражданами нашей страны. Під час семінару Артем Рябуконь та Аліна Рузієва з Мелітополя отримали коричневі пояси. Андрій Жорняк висловив сподівання, що такі навчальні семінари з Кіокушин Кайкан карате стануть для Мелітополя традиційними.